Цього ж дня патрульні спіймали ще одного керманича, який їхав під градусом. Сталося це на вулиці Покровській. 23-річний водій автомобіля АЗЛК порушив правила дорожнього руху, після чого його зупинили патрульні. Спілкуючись із водієм, копи запідозрили, що кермувальник нетверезий, але той переконував їх у зворотному. Підозри поліцейських підтвердив результат алкотестеру, який показав, що норму водій перевищив у 7 разів. Все, что больше 0,2, считается алкогольным опьянением. На данный момент идет анализ. 1,40 – это алкогольное опьянение. Увидели? Потім чоловік все ж зізнався, що дійсно вживав алкогольні напої, однак сподівався на те, що прилад не зафіксує стану сп'яніння. На нього було складено два адміністративних матеріали, а саме протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння та постанову за керування автомобілем без відповідних документів.